На американських «Хамві» і вітчизняних «Богданах» евакуюють поранених медики 28-ї механізованої бригади. На Бахмутському напрямку більшість поранень від уламків снарядів через роботу російської арти. Про порятунок військових, які ведуть страшні запеклі бої довкола Бахмута, і роботу парамедиків 28-ї бригади. Репортаж нашої військової кореспондентки Ольги Калиновської. Тут не часто буває тихо, хоча це навіть не передова. Але на Бахмутському напрямку спекотно, що в самому місті, що за кілометр від нього. Окупанти намагаються атакувати шляхи та підходи до населеного пункту. Тут давно працює не лише артилерія. Стрілецькою зброєю, яку застосовують на невеликих відстанях, в цих краях вже нікого не здивуєш. Коробка-автомат, двигун об'ємом понад 6 літрів, чудова прохідність і змога одночасно евакуйовувати 4 важких, лежачих поранених або 12 легких. На таких американських «Хамві» медики 28-ї механізованої бригади вивозять 300-х з передової. В автоноші зі слідами крові. Днями на цьому позашляховику евакуйовували бійця. Це улюблена машина медиків. Швидка, прохідна, тиха. Хоч і без броні. У нас броньована МТЛБ йде, С, санітарна, але на ній трошки виїжджати, вона гусенична, громка машина, трохи. Хлопці переважно хочуть на «Хаммер», він тихіший, швидше можна вивезти. Більшість поранень від уламків снарядів через роботу російської арти. Утім, попри страшні запеклі бої довкола Бахмута, нині парамедики 28-ї бригади працюють не так інтенсивно, як на Херсонщині, зізнається Олександр. Коли у ході контрнаступу Збройних сил, згадує, за день доводилося вивозити десятки і десятки поранених і не спати по кілька діб, бо виїзди були один за одним. Бувало, при наступах ми могли по 80 чоловік за день вивозити, а зараз Херсонщина, і тут ми, в принципі, були такі дні жаркі, що ми багато і до 20 чоловік вивозили. Це ще грудень місяць, якщо взяти. Зараз більш така ситуація, менш така напряжена, менше 300-х йде. Наші хлопці вже окопалися, копає піхота. Якщо піхота окопана, і нам роботи менше. Данило на самісінький нуль не їздить, забирає поранених трохи далі, бо його авто – це «Богдан». Не такий прохідний, як «Хамві», але зі своїм завданням вчасно доправити поранених у шпиталь справляється. Як і 24-річний юнак, який вже 4 роки допомагає рятувати життя на передовій. Якщо дуже важке поранення, то можна їхати і 80 км на годину по дуже поганій дорогі, але і хлопцям не дуже комфортно взаді, там їх трусить добре. Якщо легкий, то ми зазвичай, більш така спокійна їзда, і машину теж треба жаліти, щоб вона працювала подовше. Все від дороги, все від ситуації. Там буде така бабах, то ми теж їдемо швидко, тому що машина примітна дуже. Данило місцевий, з-під Мар'їнки. Контракт на службу в Збройних силах підписав у 20. Все бачили, як все починалося, і як був дитиною, так сказати, а потім пішов сам. Та це страшне, я такого навіть не знаю, слова нема такого, щоб їх назвати якось так і це всю ситуацію описати одним словом. Немає просто слів, що це робиться, відбувається. На це все дивишся, міста, села просто зносять, стирають з лиця землі. Тяжкість, щоб обстрілів не було, коли евакуація проходить. А так, слава Богу, все нормально. Микола з Миколаївщини до медичної служби приєднався наприкінці 2022-го. На фронт пішов добровольцем, щоб наблизити перемогу і повернути додому сім'ю. Хочеться, щоб моя дружина і донька повернулися в країну рідну, щоб мир був, батьки, щоб вся країна була вільна. Ради цього ми тут всі знаходимося. Донька знає, де я. Доньці літом 6 років буде. Вона татом пишається. Вони, як і всі, хто бореться за пекельне місто та околиці, щоразу ризикують життям, коли виїжджають за пораненими. Попри Женевську конвенцію, машини медевакуації – одна з пріоритетних цілей росіян. У «Хамві» поранений бік, ще з Херсонщини. Але і тут, на Бахмутському напрямку, Микола, водій позашляховика, вже неодноразово потрапляв під обстріли. Востаннє – 2 неділі назад, може. Був мінометний обстріл. Тому доводилось швидко з пораненим тікати. Машина дуже хороша, не капризна, дуже хорошо проходить по болоту. Утім, тут можна навіть нікуди не їхати і потрапити під російські снаряди. Якщо у небі висять ворожі очі, чекай приліт.
Хоча армійці оперативно намагаються ці очі закрити. Навіть не зрозумів, що це було. Щось хороше пішло. Це може щось полетіло і ракета за ним пішла. Давайте будемо виходити, тому що... Але ворожий безпілотник, вочевидь, таки встиг навести артилерію росіян. На щастя, не точно. Російські снаряди лягли у кількох сотнях метрів від дороги, якою ми поверталися. А, о, Сережа, дим, он лягло. Так, і ми їдемо. Ну так, я так теж бачу. З Донеччини Ольга Калиновська, Сергій Клименко, Сергій Малін, 5 канал. Нагадуємо про збір для журналістів, які працюють на передовій. На фронт їдемо також із гостинцями для ЗСУ, і все завдяки вам. Якщо ви маєте можливість, просто відскануйте камеру телефона відповідний QR-код. Підтримати нас можна на Патреоні. Так ви щомісяця автоматично вноситимете певну суму, яку самі оберете. Якщо вам зручніше скинути гроші на карткові рахунки чи накопичувати в Монобанку, переходьте за іншим посиланням. Якщо ви глядач «П'ятого» за кордоном, чи вам легше користуватися міжнародною платіжною системою PayPal, це третій QR-код. Долучайтеся. Будь-яка сума важлива для нас. Будівля прикордонного управління російського ФСБ спалахнула у Ростові. Щонайменше одна людина загинула і двоє постраждали. Відео пожежі шириться мережею. Тамтешні ЗМІ повідомляють, що палає на вулиці Сіверса, де розташоване управління ФСБ Ростовської області. За свідченнями місцевих мешканців, пожежі передував потужний вибух. За попередніми даними, він стався на складі прикордонного управління. 15 танків Т-90М знищили українські воїни упродовж повномасштабного вторгнення Росії. Про це повідомили у Центрі досліджень трофейної та військової техніки. Українські військові розібрали на частини затрофейний Т-90М і не побачили там ті емоції, про яку торочили кремлівські пропагандисти. Натомість, проаналізувавши начиння цих гусеничних, дійшли висновку, що Т-90М аж ніяк не дотягує до заявлених характеристик і не може називатися новітньою розробкою. Крім цього, масове виробництво неможливе в умовах санкцій щодо Росії. Як Т-90М палає на полі бою, бачила Лідія Середюк. Ракету бачу. Увага. Зараз буде пуск. Танк димиться. Так само, як і методички російських пропагандистів, які розпіарили російський танк Т-90М «Прорив». На цих кадрах «Прорив» перетворюється на провал окупантів, адже їхню знамениту розробку знищує український протитанковий комплекс «Стугна». Упродовж повномасштабної війни московити втратили в Україні 15 танків Т-90М. Мова лише про ті, знищення яких вдалося зафільмувати. І от тот самий знаменитий танк Т-90М «Прорыв», уничтоженный здесь 4 мая украинскими воинами. Во что превратили наши бойцы? Так звану новітню російську розробку подолав шведський ручний протитанковий комплекс в руках українського воїна. Це нівелює усі заяви Кремля про могутність і непереможність Т-90М. Він дуже активно знищується «Жавеліном» та різним протитанковим озброєнням, тобто не зовсім воно це допомагає. Насправді ж, аналізують у Центрі дослідження трофейного озброєння, версія цього танка не надто відрізняється від застарілих радянських розробок, хоч його і позиціонують як ноу-хау у танковій індустрії. Т-90М – це верхня межа того, що зміг витиснути російський ВПК із радянських розробок. Наприклад, двигун танка В-92С2Ф походить від двигуна В-2 зразку 1937 року, який стояв ще на радянському танку Т-34. Тобто у цій частині Т-90М концептуально належить не навіть до епохи перебудови в Радянському Союзі, а до часів сталінізму. Т-90М
Т-90М – удосконалена версія основного російського танка Т-90. Дослідивши трофейні зразки, українські військові дійшли висновку, що витривалий двигун, яким хизуються росіяни, під час спеки втрачає свою потужність утричі або й узагалі виходить із ладу. Попри пафосні ролики пропагандистів, що ці гусеничні нібито ефективніші за німецькі леопарди та беруть активну участь у боях, московити не ризикують підпускати своє залізяча туди, де може бути західне озброєння, що Україні передали партнери. Коли ми говоримо про, наприклад, модифікацію німецького танку «Леопард 2А6, 2А7», тобто це значно потужніші танки, ніж Т-90М. Тобто по ряду показників не лише по броні, там, і по запасу ходу, і по снарядам, там, і взагалі тобто, по маневреності. Т-90М, він, незважаючи на штампи російської пропаганди, він ці функції не виконує. Окрім застарілості цієї техніки, росіяни намагаються приховати будову електроніки, яка аж ніяк не вітчизняного виробництва, а іноземного. Без іноземних комплектуючих цей танк не лише неможливо серійно виробляти, він стає погіршеною версією старого радянського Т-72Б. Санкції, запроваджені проти РФ під час повномасштабного вторгнення, добряче вдарили по військово-промисловому комплексу. Виробництво цих танків значно сповільнилося, але не зупинилося повністю. Країна-терористка знаходить шляхи обійти санкції або обладнує Т-90М мікросхемами з іншої техніки. До того ж, не завжди військової. Французька компанія плата зроблена акуратно, з нормальних компонентів. І саме такі тепловізори постачалися саме для військової техніки. Російський аналог, або, як вони говорять, аналогів нет, всі комплектуючі, вони призначені для здебільшого цивільного використання. Але від такої винахідливості по-російськи потерпає насамперед якість озброєння. Така тенденція лише на руку Збройним силам України, які продовжують отримувати від західних партнерів важке озброєння справді новітнього зразка. Лідія Середюк та Олексій Іванченко, 5 канал.